Гаряча й вонюча, сказав Сергій Миколайович і кинув на вильник кізяка на прицеп. Будемо працювати двома тракторами. Вау! В цьому році море всяких грибів. О, пацани, осторожно. Що ти робиш оце тут? Препарат називається компоназа. Настяв і зарива. Культурний, блін. Так. Вуаля! Опа! І ча-ча. Піца готова, грибочки готові. Люда, ти готова? З квашеними огірочками дуже смачне. Крутіше, ніж держак на вилах. Не можна зняти із нього ці шльопанці. Він їх береже, чи на смерть, чи на море. Море. Чи в Карпати. Зараз надіну говнодавину. Біна, тут вообще бомба, дивіться. Одмиває все. Одмивали, не одмивуємо. Сьогодні дуже цікаве відео. Ми будемо розпочинати робити компост із гною. Ну а перш за все хочеться показати, що ж тут робиться. Що це ви робите, Тетяна Вікторівна? Піца. Піца? Це, я так поняв, якась бистра піца, так? Так, дуже бистра. А, ну рецепт. 5 ложок сметани, 5 ложок майонезу, 2 яйця, 9 ложок борошна. Трошки солі, пів чайної ложки розрихлителя, перемішав і все, що є в холодильнику, нарізав. Ковбаска, перчик, помідорчик, цибуля, кукурузка. З квашеним огірочком дуже смачне, так що імпровізуйте. В общем, все, що є, накидали. І а в духовці 15 минут, так? Да? 5-10 хвилин пише, ну, до готовності, це не до готовності. Понятно, ось вам рецепт піци. Поїхали. Поїхали. 5 минут. Скільки градусів? 180 градусів. 180 градусів. Так, і режим духовки, да? Так? Отака от бистра їда. Тому що часу зазвичай на такі прелісті щось довго готувати немає. Ну вони і щось і готовлять, буває і довго. Буває і дуже довго готовлять. Так, пошліть, ключі візьму. Ключі забув від трактора. Забув ключі від трактора. Зараз я позапускаю трактори, нехай прогріваються. Набрав купу ключів, дивіться, повна жменя. Ключів, зараз запускаємо трактори, нехай прогріваються. У нас туманець зранку був, ну вже розвіюється. І наші трактори, як бачите, вікна у росі. Роса сумасшедша. Вчора Сергій Миколайович підготувався, відчепив плуг нашої Лемкен Opel 90. Дивіться, вже все відшліфувалося, все працює класно. О, трошки накалим свічу, геть чуть-чуть, тому що вже осінь, холодно на дворі. І запускаємо. Все, запустився апарат. Так, чому ж запускаємо два трактора? Тому що будемо працювати двома тракторами. Одним можна навантажувачем грузити. Воно побігли, побігли. Бакс! Так, заходимо в наш спайк. Так, а ну ж як спайк заведеться. Так, свіча накала. Тоже накалим секунд 15, або навіть 10. Ну, в общем, можна сказати, умовно накалили. Оцей бадьоріше завівся, бадьоріше. Так, все, тракторці бурчать. Кранік щойно перекрили на кондиціонер, тому що нам кондиціонер уже не треба, вже треба, щоб тепленько було. Тому, о, піду включу печку. Все, трактори позаводив, кондиціонери повиключав, печки повключав, нехай прогріваються, щоб і в кабіні тепло було. А ми зараз швиденько снідаємо і їдемо працювати. Ще треба піти порозгорожувати там заїзд. І розкажу вам, яким чином ми будемо робити компост. Що кричали? Вау! Красота! Вау, а де ви таких нарвали? У лісі. У лісі? Хіба там можна ходити? Можна. Зараз же в ліс ні по гриби, ні по ягоди, ні по дрова. Там можна. Можна? І в розумних целях, як рибу 3 кіло, так і грибів хоч би 3 штуки. Ну ви скільки, 3 штуки взяли? Да. Ну все в рамках закону, я надіюсь. Все в рамках закону. Так, а це що таке у вас? А це квашені огірочки із бочки. Квашені огірочки із бочки. Тоді що люди хочуть купити, їх вже нема.
Кава, а що це ви каву? Зроби мені каву, бо я й кави не попив. Там вдома, я курінку було кидати. Де ця краса? Так. Хотіла суп, тоді хотіла піцу. Я пам'ятаю, була картошка ще жарена. Уже є, вона. Так це останній грибок, так? Останній грибок. Ти забігав, бо що й кава не пив. Та забігався за гарячий, як то, знаєш. Так, кава, кава. Володька п'є каву тільки із вінтажних чашок. Це такий обряд. О, а це що у вас таке? А це білі грибочки. Так. Це мені подруга Люда прислала з Тернопільщини. Своїх. Їх там в цьому році море всяких грибів. А Опеньків каже, хоч косою коси, камаз приїжджай, набереш. Ну то що, ви поїдете? Ні, далеко. І це Олія Володька наробив ту що. О, пацани, осторожно. Так, оце так було завжди. Сергій Миколайович повів собак і за ним усі коти йдуть. А знаєте чого? Так. Оце з чого коти труться. Сергій Миколайович наварив каші. Каша це собакам. А котам вибирає м'ясо. Не їсть того, що обжерся він. Не голодний. Так, ну а ми ж поки Сергій Миколайович оформляє котів, собак, бичків і свиней, ми зараз приготуємо робочий розчин. Для того, щоб зробити нам правильний компост, нам понадобиться отакий от звичайний оприскувач. На акумуляторний. Можна й отакий взяти, але якщо є акумуляторний, то ми використаємо акумуляторний. І ось такий ось препарат. Препарат називається компоназа. Ось такий ось біопрепарат. Дивіться, компоназа. І ось тут ось, кому цікаво, його характеристики. Або давайте коротенько прочитаю. Ключове. Це біологічний препарат. Біологічний препарат – це значить нешкідливий для людини. Практично повністю нешкідливий. Це дуже добре. Раз, потім, що нам дає даний препарат? Прискорює процес розкладання органічних відходів, тобто гімна. Нейтралізує токсичні речовини під впливом мікроорганізмів декотоксинів. Пригнічує розвиток патогенних грибів та бактерій. Знищує шкідників під впливом високих температур завдяки біологічним оцим компонентам, тобто біобактеріям, буде підніматися температура в нашому гною і цим самим знезаражуватися він буде. Цінне органічне добриво за 1-1,5 місяці за допомогою аератора. Аератор – це те, що то розпушує. І через 8-10 тижнів використовуючи фронтальний навантажувач. Ми будемо використовувати фронтальний навантажувач Global Agro, так як у нас є такий навантажувач. Він встановлений на тракторі ДТЗ. Тому будемо працювати сьогодні двома тракторами. Буде цікаво, буде такий екшен. Хоча у нас того гною, якщо чесно, і небагато. Бо ми вивезли цей гній навесні. Невеличка купа цього діла всього. Ну, воно тільки здається, що вона зовсім невеличка. Тут, що ви розуміли, то яма така є, мабуть, з півметра заглиблення. Тому при це 1,5, я думаю, буде. У нас тут стоїть забор, і оці ось три стовпчика, вони не забетоновані, а просто забиті. Це зроблено спеціально, щоб можна було добратися до цього гною. Але Сергій Миколайович каже, ми витягнемо тільки один стовпчик, так як трактор маленький, вьорткий, і гною не дуже багато, тому ми зможемо вивезти через ото таку, так сказати, фірточку. До речі, даний препарат можна використовувати під час того, як загружати сюди у цю яму компостну. Тільки ми забуваємося це робити. Ну, це хлопотно дуже. Кожен раз, як вичищаєш, треба наколотити того робочого розчину, полить гній і туди. Дуже просто, бо взагалі-то робочий розчин готується 1 до 10, але так як ми будемо бігати з оприскувачем, вручну ми розбавимо 1 до 5 і будемо використовувати 1 літр робочого розчину, приблизно, це не точно, тому що це все буде отак вручну, на одну тонну, виходить, гною. Тобто нам, можливо, 2 оприскувача зарядимо. Оприскувач на 16 літрів. Заливаємо сюди 3 літри препарату компоназа. Взагалі треба трошки води налити спочатку. Можна навіть отак от разом із водичкою вносити. Давайте призначення прочитаю. Гній ВРХ, свинячий гній, курячий послід, відходи забійного цеху.
Можна солому зернових культур перетворювати в компост за допомогою цього препарата. І можна у, я так поняв, у каналізацію його використовувати. Різиночка на місці все. Ну, поставимо шоловки ніде. Ніде нема мишей? Ні, одна сработка. А ну дай я покажу. Отакі мишоловки. А що то, сработка була, а миші нема? Так, да, що то не знаю. Обдурила, зараза. Зверху перегрізла. Видно, здурова гинка була. Або дуже сильно. Здорово. Вирвалася. Ось о, це ось о, любимий кіт. А, так а що він робить? Що ти робиш? Що ти робиш оце тут? І настяв і зарива. Культурний, блін. Ну, буває таке, це природа. Вазон тільки хто звалив, це видно, пацани. Препарат готовий. Можна отак збовтнути його. Поки ми туди-сюди, наша піца готова. Так. Вуаля! От такий от получився. Опа, і ча-ча. Все, піца готова. Грибочки готові. Люда, ти готова? Чому? Знову підпало, диви, які білі грибочки. Піца. Поїхали по хліб. Не вистачає тільки хлібу, тому їдемо по хліб і будемо трапезничати. І будемо вивозити. Я хочу попросити, забирай курей. Бо зараз вони будуть в клубниці, чи в цьому, в полуниці всі. Ну, давай вигони. Зараз будемо вигонити, Сергій Миколаївич приїде. І в гуртом всі в трьох заженем. Вони ж не будуть сітку перелазити, будуть отам он сітку перелізти. Якщо тут трактор буде, не будуть вони нікуди перелазити. Будуть вони, аж бігом тут черв'яків, знаєш, скільки буде зараз. Полуничка отака, ось нові два сорти, да? Так, а це Сергій Миколаївич, поки ми їздили по молочку на сир. Уже трактори попереганяв, хазяйнує повним ходом на спайку. І прицеп від компанії Global Agro. До речі, друзі, класний прицеп, удобний. І, друзі, добре, що я отговорив Сергія Миколаївича, куплять не новий прицеп. А, він сюди стає. Відговорив Сергія Миколаївича купити не новий прицеп, двохосний. Це одноосний, назад здає, як на автомобілі, дуже удобно, бачите, за один раз не треба смикатися туди-сюди. А грузоподйомність, це в нас прицеп 1 НТС, НТС-3. А грузоподйомність, в принципі, практично така сама, як і у того 2 ПТС-4. Да, друзі, до речі, стосовно коментарів, це вам крутіше, ніж держак на вилах. Подивіться на Сергія Миколаївича Шлюпа. Не можна зняти із нього ці шльопанці. Вже йому... У мене зимні. Не думайте, що в нього їх немає. Не... Без питань. Покажи. 4 пари купила кросовок. Він їх береже. Чи на смерть, не пойму. Білі кросовки? Чи на море. Так на море... А може в Карпати? На море шльопанці треба, наоборот. Дійсно. Так там і літні, і демосезонні, і зимні. І все одно ходив шльопанах. Можете написати, можливо, вас послухав Сергій Миколаївич, чи все-таки перебується. Бо я то, бачите, я вас послухав, я в кросовочках. Але зараз надіну говнодави. Ну, такі ці, кажу, говнодави, я жартую. Такі різовички надіну. Далі, різина вже підтерлась. Уже її нема пошти. В общем, Сергій Миколаївич дуже багато ганяв по шабашках, да, з пресом. Друзі, будемо навантажувати ось таким ось навантажувачем від Global Agro. Вантажопідйомність 600 кг. Зараз Сергій Миколаївич накачує колеса. Це робиться для того, щоб, тому що навантаження буде напередок. Будемо не ковшом, а вилами, тому що гній у нас, можна сказати, сирий. Ну, не перегній. Це якби був... Солом'ястий, да. Солом'ястий. Це якби був перегній. От ми зараз зробимо компост. І потім ми його будемо більш всього, що ковшом, мабуть, грузить, да? Тільки ковшик малувати в нас. О, поганяй!
тепер беремо отакий от акумуляторний гайковерт. І нам треба зняти оцей верхній борт, щоб легше було загружати. Давай. О, важке. Та ось сюди занесемо психорвати. А, яма. Все, розгородили. Так, коротше, провтикали камеру включити, ну то нічого. Кинули один ковш і другий ковш, або не ковш, а навильник. І тепер робочим нашим розчином покриваємо ось це все діло, обризкуємо. Ну, таким чином. Тут бризнули, тепер тут ось там, де надібрали, теж пробризкали це все діло. В общем, покриваємо бактерії. Можна перемішати трохи отак. Покриваємо, щоб якомога краще попали туди бактерії. Все, висипай, Сергій Миколайович. Отака красота. Гній гарячий, пар іде з нього. А я тут поливаю.
швидко нагрузили. Коротше, вибризкав я пів цього. Прийдеться ще раз заправлять. Я там висиплю рядом, а ту купу перековеркаємо. Що його там перекидать? Да, ми висипемо цей свіжий рядом, а той, що у нас є, там лежить, він у нас уже літо пролежав там. Будемо наблюдати, який буде перегній. Ну там треба буде його ще, я так розумію, перековеркати разок. Да, дать кисень, воно тоді буде, воно нагріється. Воно і так гаряче, поняв? Я переживав, що воно холодне, а воно гаряче таке, що тут жарко. Коротше, працюємо далі, їдемо, двозимо. Гаряче і вонюче, сказав Сергій Миколайович, і кинув на вильник кізяка на прицеп Global Agro. Везу, зараз треба, диви, які в мене ноги. Наверно, треба змінну обув. Ну, в трактор, що я сяду в таких кирзаках. Я піду перебуюся. Там же ж комфорт. Так, друзі, доїжджаємо. Приїхали на нашу площу. Так, ось наша купка гівна минулорічна. Мабуть, все-таки отам висипемо цю. Маємо воно купку гною. Сергій Миколайович каже, що давай висипемо на неї. Ну, я думаю, це буде неправильно. Ми ту купу не будемо трогати. Ми цю зробимо, сформуємо нову купу ось тут, ось, наприклад, на цій частині нашої ділянки. А потім внесемо бактерію у ту купу і перекидаємо її сюди. Це буквально займе там, ну, годину максимум перевантажить ту купу сюди, так як вона вже, в принципі, зменшилася. І отримаємо компост уже навесні, ну, вже на наступний рік більш всього, що використаємо цей компост, розкидаємо по нашій ділянці. По нашій ділянці ще треба в цьому році пройтися лущильником ще раз, щоб добити цю палку. Палка вже ось вона готова. Її ще раз дісконуть і буде порядок взагалі на цій площі, бачите? Тут у нас був соняшник альдозор, ось ми бачимо, є потері, тому частинка зерна висипалася. Ну і при цих усіх операціях ми завантажуємо, обризкуємо бактеріям, потім між собою гній у прицепі перемішується, вивантажується, він перемішується. І таким чином достигаємо того моменту, що ота бактерія діє повністю на весь наш гній. Ми отримуємо буквально, я думаю, весною вже в нас капітальний буде компост. Можливо, ще один разок перековиряємо цю купу, та і все. І отут хопс. І причеп відкрили, і зараз вигружаємо. Так, друзі, все вийшло класно, треба буде взяти вила, бо сусіду підкинули говна трохи. Хопа, і закрили. Тільки, звісно, прицеп у каках, ну ми його помиємо. We'll be right back.
Так, друзі, дивіться, нагрузили повнейший прицеп. Ще такого минерного ні разу не грузили повного, да? Ну і осталося геть чуть-чуть. Ми його там і залишимо. Я туди бризну бактерії. І нехай там черв'яки розводяться. Тепер треба помити знаряддя праці. Сергій Миколаївич каже, треба зразу мить, бо як засохне, то капець буде. Я бистренько на спайку одвезу. Кстати, трактор класно тягне по барабану. Тим важче було возити. Ще й такий повний. А цей чи повний прицеп, чи пустий, він його не чувствує. Зараз я бистренько одвожу і теж миємо і трактор. В общем, помиємо всю техніку. Тому що треба, щоб воно все чисте стояло. І якщо воно засохне, то буде дуже важко тоді помити. Огонь-прицеп. Огонь-прицеп? Тобі нравиться? Тільки треба хвоста, мабуть, відкрити. Ага, треба було відкрити, да. Вгомні тільки він. Тут треба ножом, да? Чи це? Да, там язичок пальчиком нажимаєш, він легенько, і тоді раз. Так, вивезли всі каки, приїхав сюди. І тепер по гарячих слідах будемо мити. Миєм трактор, навантажувач, миєм прицеп, поки не засохло, набагато легше буде мити. У нас отака от потужна є мийка автономна, вулкан. Можна накрутити ще давлення, ну дужче не треба, бо краску познімає. Класний апарат. У полі, от зараз, щоб до двору поїхали та помили, то нам би жінки таке б зробили за те, що ми миємо коло двору. А за допомогою цього апарата можна взяти води, бочку якісь 200 літрів, поїхати, хоч і в полі його помити. До цієї мийки в комплекті, звісно, не йде. Можна окремо докупити, отакий в мене піноутворювач і піна. Піна – то взагалі бомба, дивіться. Оце сенатор Ектів, до речі, кому цікаво, звісно ж, посилання я залишу в описі до відео. Миє, одмиває все. Ми є відео там, де одмивали, не одмивуємо. І воно от одмиває. Розбавляєте його 1:6, якщо дуже грязне поверхня. І працює отлично. Це зараз розбавлений 1:6. І, до речі, оцим балончиком тут в балоні, ну, грамулька, да, його, скільки тут грамів, раз, два, 350. Цього навіть вистачить помити два трактора і прицеп. Так це розведене 1:6. Коротше, зараз показуємо. Як піну утворює, як миє. Завели, прогріли і включили на зайця. І поїхали. Пінна вечеринка, да? І грязь починає спливати. Піна діє, і воно все спливає. Ось дивіться, там де масла, двигуна. Ну, в принципі, він не дуже грязний був, але видно, що діє. Говно стікає, залишилося просто хлюпнути водичкою, воно стече. Ну, звісно, воно і не засохше було. Ну, все одно, ну що, ти готов? Це насадка із самим більшим фронтом. Вущі не ризикуємо надівати, бо краску познімай, шланги поріже. Друзі, дивіться, піна стекла вже. Отака красота. Ну як, не стекла, а стікає і заразом забирає з собою грязюку. В общем, отаке от відео. Кому було цікаво, то, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, будемо дуже вдячні. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Можете долучатися на прямі ефіри на нашому YouTube-каналі кожного вівторка. Розігруємо круті
цінні, бувають дуже цінні призи, там навіть айфони, різні возики електричні, косарки самоходні John Deere. Перша марка, коли вийшла, перша марка, бо є друга марка, коли вже російський воєнний корабель, все. А, ну да. А це перша, коли я їздив в Київ, і ми офіційно з директором Укрпошти її гасили, це його подарунок. Якби для мене він дорогий. Так, найбільший донат, дивіться, змінився на екрані, він 15 тисяч гривень. Тому ми ще пару хвилин з вами побудемо. Так, в общем, дивіться. Зараз це побачите. Задонатив чоловік всього-навсього 200 гривень. Серйозно? Серйозно, 200 гривень. То ти там відкривай. Ми вас вітаємо, ви виграли айфон. Так, дякую. А ви звідки? Ви звідки? Западна, так? Вишуть по почті. Є пропозиція, є роман, може він його підписати. Коробку. Автограф. Автограф ззаді на телефоні, якщо хочете. Підписувати. Ми воїни 93-ї бригади окремого підрозділу FPV. Вдячні спільноті Вовка Брус за передані нам FPV-дрон. Ці дрони допоможуть нам ефективніше знищити. Слава! Ми, військовослужбовці підрозділу «Модуль» військової частини А7406, від імені особового складу та командування підрозділу висловлюємо слова щирої вдячності волонтерам Брусу Володимиру Сергійовичу, Васильченко Олексію Миколайовичу та Шеремет Любові Петрівні за наданих 10 дронів. Обіцяємо використати їх з максимальною ефективністю для знищення ворога. Разом сильні! Тиснемо руку. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці 243-го окремого батальйону ТРО, просимо глядачів каналу, ютуб-каналу «Вовка Брус» та організаторів стрімів допомогти нам у придбанні FPV-дронів. Дякуємо вам всім, хто допомагає. Перемога за нами! Слава Україні! Ми, бійці взводу безпілотних авіаційних комплексів 1-го стрілецького батальйону 54-ї окремої механізованої бригади, хочемо висловити слова вдячності ютуб-каналу «Вовка Брус» і організаторам стрімів за те, що вони допомогли нам придбати FPV-дрони. Донатьте на армію, допомагайте ЗСУ, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі-українці, сьогодні ми, військовослужбовці Збройних сил України, маємо велику радість працювати ось такими красенями. За це хотів би подякувати вам, глядачам YouTube-каналу «Вовка Брус» та організаторам стрімів. Просимо вас, підтримуйте, донатьте, будьте з нами, залишайтеся нашим надійним тилом. Слава Україні! Героям слава! Кожного вівторка разом з Олексієм Миколайовичем собираємося і знаходимо цікаву локацію, або не знаходимо, і проводимо цікавий бесідуємо, можете задавати будь-які питання. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. І не забувайте підписатися на наш канал.